Хата Ганни Сабадаш тріщить по всіх швах, і не тільки ззовні, всередині також тріщини. З печі й димоходу, куди, до речі, підведений природний газ, пооблітали кахлі, і хто знає, чи немає витоку газу. Пенсіонерка в розпачі, за свою пенсію їй не відремонтувати житло. Лежиш на кроваті ночою, бо вони більшість стараються ночою їхати, і їдеш разом з цією кроватію. Ми пропащі будемо в цьому селі. А цій літній жінці, в якої хата почала зсуватися, порадили зробити ще один підмурок. Мовляв, тоді будинок стоятиме міцніше. Тільки де їй взяти ці принаймні 30 тисяч гривень, Поліна Гречаник не збагне. А цій бабці водій фури продемонстрував бездоганність свого виховання. Куди ж ти їдеш, як це був? А він помахав рукою, язика показав і все, і поїхав. Усі селяни одностайно стверджують, фури їздять або пізно ввечері, або вночі, і вони важко навантажені, бо такої біди з дозволеною вагою не наробили б. От тільки чиї це фури, з'ясувати неможливо. Через село прямує транспорт двох агроформувань, яке киває одне на одне. Втім, оцей чоловік каже, бачив напис на одній машині. Гружоні йдуть так, що аж шибки трусяться. Написано на дверках «Кернел». Олександр Кусік, який отримає в місцевій школі платню трохи більшу від 1000 гривень, вже не раз робив на своєму об'їзді ремонт. У літній кухні, яка почала сповзати, тріщини завширшки в третину цеглини. Йому також, як і решті жителів, страшно. А що, як оселя геть зруйнується? Хто йому допоможе? Коли вони пустили оці тяжеловози по дорозі, то дитина вон, маленька здригається, вночі спати не може, бо шибки трусяться. Віранду я вже перемурував. У мене ж нема стільки доходу. Я роблю в школі на 1000 зарплати, йолки-маталки. Представник ТОВ «Енселко Агро», яке, судячи з усього, і має відношення до «Кернел», прибув на місце для з'ясування обставин інциденту. І каже, фури їхньої компанії ніколи не перевантажені. І, мовляв, асфальтованою дорогою їздять не лише їхні машини. Не тільки їздять авто нашої компанії, не тільки їздять авто ТОВ «Енселко Агро», їздять ще інші. Наші машини, вони не перевантажені. І нещодавно була така ж сама перевірка народного контролю. Стояли наші машини на балин, на елеватор. І була перевірка із всіх машин, ну, можливо, там одна чи дві, які були або перевантажені, або недовантаження. Тобто незначне таке. Ми дотримуємося всіх вимог щодо перевезення свого вантажу. Представник компанії запевняє, в них порушень немає, а стосовно іншого питання, чому в місцевих пасічників двічі спостерігався падіж бджіл після застосування отрутохімікатів на полях під соняшником, то, каже, вперше про це чує. А от самі бджолярі не сиділи, склавши рук, викликали спеціалістів з району, котрі винесли вердикт. Комахи здихали від протруювачів. Соняшник почали обрискувати з 9 часов ранку. Рано саме якраз нальот пчоли. Коли я прийшов в пасіку, ну, в пасіці був повний падіж. Буває, що прильот пчоли і падає. Ну, а це моментально впала пчола в чорноколу вулики. Місцеву владу, яка вболіває за своїх односельців, не менш турбує і стан дороги. Асфальт від фур уже добряче попсований. І лише один ямковий ремонт в минулому році коштував сільському бюджету 26 тисяч гривень, які можна було б використати і на інші важливі речі, каже голова. Водогін. Є проблема, на сьогоднішній день у нас немає в Керницях води. Сміттєзвалище, локалізація стихійних сміттєзвалищ. Депутат сільської ради каже, вихід є. Сільськогосподарському транспорту можна їздити об'їзною дорогою. Коли б цей ґрунтовий шлях висипали бодай щебенем. Але куди тільки народний обранець уже не звертався, все марно. Звертаюся в міліцію, вони кажуть, це не наша компетенція, звертаються в дорожній. Звертаємося в дорожній, вони в облавтодор звертають. Футболять, запутують всі сліди, і цей дядько вже так пристав бігати кругом, що він вже просто падає на коліна. Світлана Поробок, Андрій Лазарук із Дашковець, Віньковецького району для інформаційного випуску.